У Богданівці місцеві мешканці вийшли власноруч ремонтувати дороги. Люди кажуть, втомилися чекати, доки за це нарешті візьметься облавтодор. Півтораметрові ями вони засипають будівельним сміттям. Із ініціативними селянами спілкувалася Дарина Дубинка. Цю дорогу водії та місцеві вже давно прозвали Богданівським хайвеєм. Доводиться демонструвати всю свою майстерність, щоб не загубити колеса. Ділянку довжиною в кілометр знає чи не кожен водій у районі. Дорога не бачила ремонту роками. Великогабаритні вантажівки добивають залишки асфальту. Віктор зі своїми сусідами ледь не щодня виходять ремонтувати дорогу. Вони не працівники дорожніх служб, а прості мешканці села. Ями латають будівельним сміттям. Кажуть, втомилися звертатися до чиновників та чекати допомоги. Це ми от самі наняли машину, привезли, так сказати, мусор. І от латаємо дороги. Хоч як-то облегчить участь водителя. Смотрите, як машина йде, вона болтається. Так это считай, що грузовая, для легковой, то это вообще. Водії, які проїжджають повз добровільну бригаду дорожників, сигналять. Деякі зупиняються, щоб подякувати. Раз вони роблять своїми силами, вот это вивозять мусор і від дворів, від всього. Це, не знаю, це благодарність, це хороші люди. Чоловіки вже завезли сюди 3 вантажівки будівельного сміття. Та й цього не вистачає. Гірше, ніж водіям, на цій дорозі пішоходам. Їм доводиться ходити по розбитому узбіччю, тому що тротуарів тут немає. В облавтодорі відповідають, дорога у Богданівці місцевого значення, тому ремонтувати її будуть не скоро. Эта сеть дорог, которая сейчас поступила жалоба, является дорогой местного значения. На дорогу местного значения финансовым планом не предусмотрено выделение средств. Поэтому, чтобы, так сказать, вывести из тревожного состояния и так хотя бы частично удовлетворить требованиям жителей и пользователей дорог, мы проведем работы по ямочному ремонту. После того, как выполним работы на основных направлениях государственных дорог. Нагадаємо, навесні цього року богданівці перекривали дорогу, вимагаючи ремонту. Тоді люди на кілька годин зупинили рух транспорту. От тільки ситуацію це не змінило. Кажуть, наступного разу стоятимуть, доки роботи не розпочнуться. Дарина Дубинка, Андрій Бережний, деталі.